Добрий день всім, хто нас ще сьогодні не бачив. Там трошки погреблись, там трошки погреблись. А як? Хоч і неділя, все ж надо. От. А зараз підемо тут у палісаднику, що електрики накидали, треба поприбирати. Ну, як то невдобно. І перед людьми невдобно, і самим, чесно сказати, не нравиться. Ну, як то так. Собаку прив'язав. Зараз підемо трошки там поприбираємо. Да, моя ти собака. Моя ти собака хороша. Ну, побудь на цепочку. Ми там поприбираємо. І тоді. Молодець. Ти у нас хороша, умна собака. Все, ми пішли. А ми підемо. Зараз там у тому палісаднику поприбираємо.
Це до двору. Щоб не забудь. Постій тут трошки. Так піде. Це ж якісь дрова, а може якась. Це ж якісь дрова, а може яка приблуда буде. Ну ще хочемо трошки там підчистити. Оці гілки хочу прибрати, бо може тракторист приїде, а заїхати не заїде.
поки тут, а тоді попиляю, приведу до ладу. Що спалим, що на дрова буде, як то так. Хотів підкинути багаття, вила заболіли. О, бачите, що вийшло. Зараз я їм випишу лікарняний. От. Так що зараз щось придумувати буду. Як то так. Вила підлікував трошки. От, ще попрацюють. Піду Тані допоможу там. Таке багаття розпалили. А? Уже присідав. Ну, як то так. Так воно і згорить. Ну так, багаття почти що згоріло вже. Ось цих мис. А то догорить і все. Трошки тут лишилося. Розкидаємо тут і буде добриво. Таня ніяк не вгаманиться. Гребе. Давай, може, вже відпочинемо на сьогодні, а? Кажу, давай, може, на сьогодні відпочинемо. Таможня дала добро. Ну, а я буду завершувати своє відео. Хто був з нами, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю щастя, здоров'я і миру. Головне, миру нам усім. До побачення.